цьому році Україна відзначає 250-ті роковини повстання Коліївщина. Що ми знаємо про це повстання? В основному із джерел неукраїнського походження. Це польські, російські і єврейські джерела. В них, безумовно, написано так, як бачили автори цих документів. Бачили вони не з позиції українця, вони бачили і своїх позицій. Це треба розуміти. І поляки, і росіяни, і євреї в той час вони не були друзями України. Вони недобре відносилися до українців як нації, як етносу. І тому то те, що вони написали, відображає їхні почуття, їхні сприймання гайдамаків як повстанців. Візьмемо, давайте, джерела польського походження. Не будемо звертати увагу на те, як поляки трактували гайдамаків. Зрозуміло, вони називали їх вбивцями, різунами і так далі. Але що написано в їхніх джерелах? Одні з найбільших таких, найбільш авторитетних, це є мемуари очевидців, які бачили ті події того часу. Класикою мемуарного такого жанру вважається Вероніка Крепс. Це донька коменданта Умані Младановича свого часу. І вона залишила свої мемуари, свої враження про ті події. Але чи відповідають вони правді? Один такий факт. Вона твердить, що коли поляки і євреї були оточені в Уманській фортечі, їм не вистачало води. Для того, щоб вийти з ситуації, вони почали рити колодязь. Колодязь вони викопали 800 сажень глибини, але не докопалися до води, а потім, коли гайдамаки взяли приступом фортецю, то цей весь колодязь вони закидали трупами поляків і євреїв. Але подумаємо, 300 сажнів, скільки це буде? Один сажень має 2 метри 32 сантиметри. То тепер нетрудно перемножити 300 сажнів на майже 700 чи 800 метрів. Це майже кілометровий колодязь мав би бути. В той час не було ні техніки, ні технологій такі, щоб викопати такий глибокий колодязь. Тим більше, що кожен уманчанин знає, що в Умані вода можна докопатися найглибше – це 21-22 метри. Далі йде гранітне чоло. І крізь гранітне чоло тільки мати треба спеціальну техніку, якої в той час не було, щоб просверлити якусь таку керницю. Я не буду говорити про інші неточності, яких повно цей. Хоча деякі речі там є такі, які можна брати до уваги, і вони гідні уваги. Так же само із таких позицій описують події і росіяни. Росіяни, правда, варті ті, що вони описали протоколи допитів тодішніх гайдамаків. А як бути українцям? В той час українцям зрозуміло, було не до документування документів. Всі українці дбали за те, щоб якось уникнути розправи переможців, тобто поляків і росіян, які виловлювали гайдамаків і страшували це. Виходячи з цього, можемо зробити висновок, що ми не маємо з чого вивчати свою історію, але це неправда. Український народ створив народний епос, пісні, народні пісні, в яких відображено
його відношення і оцінку діяльності гайдамаків, тобто ті події, які відбувалися в той час. Власне кажучи, кожен цікавий може відкрити інтернет і пошукати списки пісень гайдамаців періоду 1768 року, тобто подій отих, які оспівав наш народ про гайдамацьке повстання. Власне кажучи, це найцінніше, що є. І більше навряд чи потрібно описувати події отих речей, але зауважте те, що немає єдності сьогоднішніх істориків, сьогоднішніх вчених у визначенні мети остаточної і того прагнення, якого хотіли гайдамаки. А завдяки новим методам дослідження історики, історик такий Василь Шевчук, він визначив класичний такий перелік ознак державності. Він твердить, що в тому разі, якщо повстанці боролися за реалізацію тих ознак, значить, вони боролися не дарма, вони боролися за державність. Вони хотіли побудувати суспільство організоване із ознаками державності. Якщо ми говоримо про гайдамаків, то очевидним абсолютно виходить 22 червня 1768 року гайдамаки зробили козацьку раду в Грековому лісі біля Умані. На козацькій раді вони обрали гетьманом Максима Залізняка. Я думаю, кожна тверезо мисляча людина має розуміти, для чого вибрали гетьмана. Ватажок він був, ватажком його всі визнавали. Але гетьманом, гетьман – це структурна одиниця. Очевидно, треба перечислити ще декілька ознак, які визначив свого часу професор Василь Шевчук. Другою ознакою такого прагнення повсталих побудувати державу була підконтрольна територія. Підконтрольна територія, яка контролювалася гайдамаками, була поділена на адміністративно-територіальні одиниці. Це були полки. За традицією козаків, які були. На підконтрольній гайдамаками території Максим Залізняк видавав також розпорядчі документи. Документи, які зобов'язували керівників цих територій до виконання рішень. Тобто владна вертикаль вже була сформована на той час. Так же само будь-яка організація, яка претендує на суспільну важливість, вона має мати і свій суд. Суд гайдамаки мали. Роль судді виконував це ватажки повстання Максим Залізняк і Іван Гонта. Так же само гайдамаки, опанувавши територію, проганяли панів і створювали структуру влади свого часу. Це мало досліджено, дуже мало, але певні загадки в документах, зокрема польських, про яких поляки мовчать, вони нам їх не повідомляють. В основному ми знаємо тільки із тих досліджень, які вважають поляки, що доцільно їх опублікувати. Шостою ознакою Василь Шевчук вважає фінансова господарність тих людей, які претендують на перебирання влади, перебирання функцій влади, які були. І фінансова ознака виключена, її не було. Із восьми ознак, одна єдина ознака фінансова, вона гайдамакам не присутня, тому що гайдамаки
не було таких умов, щоб була налагоджена якась фінансова система, скарбниця і так далі. Восьма ознака – це остання ознака, яка передбачає міжнародні зв'язки. Міжнародні зв'язки гайдамаки не могли мати, їх не було просто на це часу. Але вони вже налагоджували зв'язки як з російськими офіцерами, ще до того, поки росіяни зрадили гайдамаків і полонили їх, заманивши на вечерю. Також є і ознаки інші, що гайдамаки робили спроби налагодити якісь міжнародні зв'язки, але попросту це не вдалося, тому що не було часу. Із вище викладених таких ознак випливає, що надіятись на документи, які виготовлялися у державах ворожих до України, я маю на увазі Польщу і Росію, нема чого шукати правди. Їх всіх треба критично оцінювати і вибирати тільки те, що ми вважаємо за потрібне. Тому що ніхто із тих держав не міг в той час відчувати почуття справедливості і визнавати право на життя українського народу, а в даному випадку от тих повстанців, які приймали участь в повстанні Коліївщина. Слава Україні!